Ну, а чоловік, який у Луцькому парку забив камінням качку, публічно перепросив за свій вчинок. Відео каяття опублікував департамент муніципальної варти Луцької міської ради. На відео чоловік просить вибачення у громади міста за свій вчинок і навіть обіцяє купити кілька качок і запустити їх у парковий канал. Доброго дня, Лучане. Я прошу вибачення за свій такий ганебний вчинок. І ми з дружиною просимо вибачення. І постараємося відшкодувати якось те, що я зробив, прошу через якісь магазини, я куплю пару качок диких і запущу їх назад. Більше такого не повториться. Як повідомили нам у поліції, протокол за жорстоке поводження із тваринами на чоловіка не складали, оскільки він військовий, то зібрані матеріали направили його командиру, аби уже за місцем служби його притягнули до відповідальності. Нагадаємо, 26 серпня у Центральному парку імені Лесі Українки невідомий чоловік на очах у дітей до смерті закидав камінням качку. Діти знущання над пташкою відзняли на телефон. Правоохоронці, які прибули на виклик кривдника на місці, тоді не застали. Ну, а згодом у департаменті муніципальної варти Луцької міської ради повідомили, що чоловіка зафіксували камери відеоспостереження, і завдяки користувачам соцмереж його вдалося опізнати. Чоловіка звати Ігор Панащій, він військовослужбовець, ймовірно, служить на Луцькому аеродромі.